Реактивна система залпового вогню – це один з типів артилерійських систем, які предназначені для масового ураження відкритої або укритої живої сили противника, легкої бронетехніки, командних штабів, скупчення артилерійських систем та для багатьох інших цілей. Тобто вогонь ведеться не точечно прицільно, а масово на територію, і не дай Боже опинитися в цей час на цій території. Помилково вважається, що первенцем цієї ракетної залпової системи є радянська «Катюша». Це не зовсім так. Верніше, це зовсім не так. Перший приклад застосування залпової ракетної артилерії документально зафіксовано в 1401 році в Китаї при битві біля Джіньхана за правління династії Чосон, якщо комусь це щось говорить. Тоді була застосована так звана «Хвач-Ха» – новітня для того часу корейська зброя. І корейці тоді добре наваляли китайцям. Штаби політичних партій і редакції обласних тернопільських газет цього разу знову вдалися до масованого залпового ракетного удару по виборцях. Газета «Свобода» відвела політагітаційним матеріалам цілих 7 сторінок великого формату. «Вільне життя» – 9 сторінок. «Нова тернопільська газета» – 5 сторінок. Інші газети дещо менше. Масово вдарили по нашому електорату. Причому майже всі кандидати і майже всі політичні сили використали досвід президентських виборів і почали втовкмачувати нашим людям, що їм потрібні нові обличчя або старі обличчя з новим виразом. Почитаємо. «Мої діти народилися та житимуть в Україні. Це про Володимира Бліхара. Він представлений у газеті «Свобода» як молодий та успішний політик і підприємець. Нове обличчя. Цей же ж матеріал слово в слово передрукований і в газеті «Вільне життя». Здавалось би, Олег Ляшко, під заголовком його правди бояться всі. Цей матеріал також передрукований у газеті «Свобода» і «Вільне життя» слово в слово. Так ось тут написано, що брехлива соціологія, за даними якої попереду йдуть давно обридлі всім політики, і політикани Ляшка не лякає. Ну, так ніби Ляшко не, вибачте, новий політик. Ігор Сопель. «Стара влада довела українців до бідності». Знову ж таки, основна критика, основні залпові удари йдуть по старій владі. Патріотизм та реальні справи – це вже пан Яциковський. Він пише: «Наступної неділі вам, шановні виборці, доведеться визначитись, обирати минулого, голосуючи за політика, який за 7 років у Верховній Раді не зробив нічого корисного для людей». Критика старої влади. Кандидат від «Голосу» має найбільше шансів перемогти у Тернополі. Найавторитетніші в Україні соціологи оприлюднили останні рейтинги, також про нові обличчя. Щоправда, десь в інших газетах написано, що найбільше шансів перемогти у Тернополі має представник все-таки «Слуги народу». Різні соціологи досліджували наших людей. Газета «Свобода» на 2 сторінках опублікувала підбірку матеріалів під загальною назвою «Я підтримую Тараса Юрика». Цю підбірку також надрукувала газета «Вільне життя», а ось нова тернопільська газета, крім тексту, ще й оздобила цей матеріал кольоровими фотографіями. За сприяння Михайла Головка встановили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Матеріал опублікований в газеті «Свобода», «Вільне життя» і в новій тернопільській газеті. Будь-яку з цих газет можете взяти і прочитати, чим же ж таки посприяв Михайло Головко встановленню цього пам'ятника. І всі газети Тернополя багато матеріалів надрукували на підтримку кандидатів від об'єднаних сил націоналістів у нашій області. Читайте, дізнавайтеся, вірте чи не вірте. Залишилося до виборів кілька днів. І на завершення традиційно трішки про смішне. Це був смішний такий випадок, коли я зайшла в магазин. Заходжу в магазин, а там стоїть продавець молоденький такий, десь тільки він прийшов, напевне, ще стажується. А магазин, ну, точка така, колись була наливайка,
та вся стара кавалерка, яка туди звикла ходити, вони далі собі думають, що там наливають безкоштовно. Ну і тут заходить чоловік в останній стадії алкогольного сп'яніння, бере так, хапає за пляшку і починає на себе тягнути. Той продавець молоденький йому каже, забери руку, а ти до нього, іди сюди, я тобі зараз зроблю. Ну, направду, мені чомусь стало шкода того продавця. Я не знаю, чому я так вчинила. Зазвичай я не втручаюся в такі конфлікти. Але тут я кажу, так, ходіть сюди, кажу, прошу пана, будемо вас робити відомим. Дістаю телефон, кажу, зараз буду вас знімати і виставляти на сайт. І тут він запечатує, каже, та я врія всіх журналістів знаю, я їх на таксі вожу.